Вітаю вас, шановні глядачі каналу CNL. Сьогодні в нашій студії гостя – редактор-журналіст Християнського радіо, авторка програм «Вони це пережили і це твоє життя» Олеся Василенко. І говоритимемо ми сьогодні про те, як розвивається християнська журналістика в Україні. Вітаю вас! Вітаю! Що визначило ваш вибір професії? Чи це була рекомендація батьків, чи поради друзів, чи ваші особисті вподобання? Коли я навчалася в школі, я дуже любила писати твори і взагалі мріяла стати журналісткою. Але мої батьки порадили мені ось що. Вони мені сказали: ти вступай на філологічний факультет, і знання філології допоможуть тобі і у галузі журналістики. Так і сталося. Я вступила на філологічний факультет Київського університету, закінчила його, а потім Господь здійснив мою мрію стати журналісткою. Я почала працювати на одному із київських телеканалів, була редактором редакції тематичних програм, і в цей самий час у церкві, яку я відвідувала, почали готувати християнські радіопередачі. На вашу думку, що є основним в роботі журналіста-християнина? Мені здається, що християнський журналіст, так само як і світський, повинен бути професіоналом. Він повинен мати певні професійні якості. Він повинен володіти інформацією, повинен вміти шукати інформацію, систематизувати інформацію. Він повинен бути чесним, він повинен подавати перевірену інформацію у тому засобі масової інформації, в якому він працює. Але мені здається, є одна найважливіша річ, яка повинна бути притаманною християнському журналістові. Це вміння відчувати людей, відчувати їхні потреби, що їх хвилює, через що вони переживають, і намагатися давати відповідь на ці потреби, на ці переживання. Тому що ми, християнські журналісти, наша основна мета – це розповідати людям благу звістку, давати їм надію у найважчих обставинах життя. І тому оце вміння відчувати людей, мені здається, найважливішим. Як з'явилася ваша програма «Це твоє життя»? Чому ви саме зацікавилися проблемами молоді? Як я вже сказала, після закінчення університету я почала працювати на одному із телеканалів у місті Києві. І паралельно в цей час у моїй церкві в Києві почали готувати християнську молодіжну радіопередачу. Авторами цієї передачі був молодіжний пастор нашої церкви, а також звукооператор. Він також член нашої церкви. І вони шукали людину, редактора, яка б могла їм допомагати у створенні цих радіопрограм. Фактично, пастор, він і був автором цієї передачі, і він дав їй назву «Це твоє життя». От. І вони зробили оголошення наприкінці одного з богослужінь, що вони шукають редактора і запрошують всіх, хто міг би долучитися до цієї справи. І я погодилася, я подумала, що це було б непогано взяти участь у підготовці такої радіопередачі, це цікавий досвід, новий для мене. Я запропонувала свої послуги і почала готувати цю радіопередачу разом із молодіжним пастором та звукооператором. Я готувала основну частину передачі, шукала інформацію, теми підбирала, а пастор готував духовну частину, а звукооператор вже, відповідно, він був відповідальним за технічну частину підготовки. Таким чином ця передача з'явилася, почала виходити на одній із FM-станцій у Києві, а потім її, цю передачу взяла в ефір одна з християнських радіостанцій. І пізніше я почала працювати на цій християнській радіостанції. Якою була тематика цих програм? Молодіжна тематика. Ми хотіли достукатися насамперед до молоді, яка шукала Бога, яка цікавилася питаннями віри, яка хотіла відповісти на питання своєї душі.
Тому ми намагалися у своїх програмах обговорювати таку тематику, яка цікава б була сучасній молоді. Скажімо, музика, романтичні стосунки, побачення, комп'ютери, вибір професії, вибір друга. От такі теми та багато інших ми намагалися розглядати і давати відповіді молоді з християнської точки зору, з християнського погляду. Тому що взагалі ми живемо зараз у світі інформації. Ми отримуємо дуже багато інформації з різних джерел. Але не завжди ця інформація правильна і корисна, особливо для нашої молоді. І тому ми намагалися говорити молоді про те, що її хвилює, з біблійного погляду, давати відповіді зі Слова Божого, давати молоді надію, тому що ми знаємо, що молодь переживає зараз дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Як я колись висловилась в одній із передач, наша молодь сьогодні має дуже багато проблем на своїх плечах. Несе, вона змушена. Хтось сирота, хтось втратив батьків чи рідних, хтось має якісь матеріальні проблеми, хтось хотів би мати вищу освіту, але не може її здобути. Проблеми різні. Хтось якісь має переживання, скажімо, у стосунках з однолітками, можливо, зазнає тиску однолітків і не знає, як подолати цей тиск. І от ми, такій молоді, намагалися давати поради, давати відповіді на питання, які її хвилюють. І ми отримували дуже багато відгуків на цю радіопередачу. Молодь писала, що хлопці, дівчата ставили питання, от як краще вибрати друга. Одна дівчинка колись написала мені: ви знаєте, я прослухала ваш цикл радіопередач на тему чистоти у дошлюбних стосунках. І ви знаєте, це мені дуже допомогло, коли мені один хлопець пропонував стосунки до шлюбу і наполягав на них, а я б йому відмовила, тому що я сказала, що це не за Словом Божим, що Богові це не угодно, і я би хотіла дотримуватись чистоти. І ви знаєте, ваша передача допомогла мені триматися істини. От особливо було приємно такі листи читати і такі дзвінки отримувати, тому що справді ми з цих дзвінків і з цих листів ми зрозуміли, що передача актуальна і що вона справді допомагає сучасному молодому поколінню. На вашу думку, який найефективніший спосіб донесення Євангелія до молоді? Мені здається, що християнські журналісти повинні враховувати тенденції останнього часу. Цілком не відмовляючись від якихось традиційних методів благовістя, все ж таки дослухатися до молоді, що її хвилює, чим вона живе, які в неї зацікавлення є. І от через оце розуміння досягати сердець хлопців та дівчат. Найважливіше, мені здається, це розуміти молодь. Інколи, та й не інколи, часто дуже молоді не вистачає хлопцям, дівчатам, щоб їх не повчали і не говорили їм, як треба жити у цьому світі. А інколи просто підійшли до них, взяли цього хлопця чи дівчинку за руки і сказали: як твої справи? Що тебе хвилює? Чим ти живеш? Знаєш, я тебе дуже люблю. Іноді цього вистачає, найбільше не вистачає нашій молоді. І коли молодь, мені здається, побачить наше розуміння, що ми намагаємось принаймні її зрозуміти, її потреби, її переживання, і просто іноді, уникаючи якихось повчань, зайвого моралізаторства, просто іноді обіймаємо. І от коли християнські журналісти своїми передачами, чи телепрограмами, чи радіослужінням, чи статтями намагатимуться ось так обняти молодь у переносному сенсі, тоді, мені здається, вони обов'язково будуть успішними у своєму служінні і обов'язково досягнуть сердець молодого покоління. Світле радіо «Еммануїл» у форматі Божої любові. В Києві, Львові, Харкові, Сумах слухайте цілодобово через FM-приймачі. По всій Україні через супутник «Астра-4» та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час. Ви працювали і на телебаченні, і на радіо. Як ви вважаєте, наскільки
цікавими є засоби масової інформації, саме християнські, для молоді? Ви знаєте, сьогодні у християнському світі відбувається дуже багато цікавих подій, різноманітних конференцій, форумів, семінарів, майстер-класів, різноманітних зустрічей і молодіжних, і зустрічей для старшого покоління. І християнські мас-медіа висвітлюють ці події. Взагалі, на мою думку, християнські мас-медіа допомагають людям зрозуміти, що християнська віра – це насправді дуже цікава річ. Тому що ми знаємо, що і за радянських часів були певні утиски щодо християн, і багато людей думали, що християнська віра – це щось нудне, це щось нецікаве, це якась така неприємна річ. От життя в тому, щоб от прожити життя, відчути його, як то кажуть, повний смак. От. Але от християнські мас-медіа, висвітлюючи оці події, які відбуваються в християнському світі, вони зацікавлюють людей християнською вірою. Вони дають людям зрозуміти, що християнська віра – це насправді дуже цікава, взагалі прекрасна річ. Наступний ваш проєкт – це програма «Вони це пережили». Чому ви взялися саме за цю працю, щоб розповісти слухачам про долю християн, які були гнані за Слово Боже? Ви знаєте, мені хотілося щось зробити для цих людей, які зазнали стількох страждань за віру, але вистояли. Тому що про них не завжди розповідають світські засоби масової інформації, чи підручники з історії, чи, можливо, якісь інші джерела. Мені де про них? Скажімо, коли я навчалася чи в школі, чи в університеті, я дуже мало дізнавалася про християн, яких гнали за віру, з якихось світських джерел. І мені хотілося просто розповісти людям їхні історії, розповісти про їхній подвиг, а також мені хотілося підбадьорити молодше покоління віруючих людей. Тому що молодше покоління віруючих людей також зазнає певних труднощів, можливо, якоїсь несправедливості, можливо, нерозуміння однолітків, сусідів, знайомих, однокласників. От. І от мені хотілося через ці історії християн, яких переслідували, дати надію і підбадьорити молодше покоління християн і сказати їм: ти знаєш, якщо ці люди, зазнавши таких переживань, зазнавши ув'язнення, зазнавши штрафів, звільнення з роботи, ну просто величезних труднощів, вони, більшість з них, змогли вистояти, то й ви також зможете вистояти. І от головна тема моєї передачі «Вони це пережили» була така: «Не здавайся». Чи проводили ви паралелі у своїй програмі між тими випробуваннями, які проходили герої віри, і з тими труднощами, які долають сучасні християни? Ці паралелі були для мене обов'язковими. Якби я не робила цих паралелей у передачі, тоді, напевно, ця передача не була б настільки корисною. Мені хотілося не просто розповісти якісь факти, хоча це також важливо, і мені багато молодих слухачів писали потім у листах. Ви знаєте, ця передача була для мене корисною насамперед з того погляду, що я просто дізнався про те, що були такі події. Я просто не знав, що християн так переслідували, що вони були і в тюрмах, що вони гинули, що з них знущалися, катували їх. Я просто про це не знав. Мені було цікаво подати ці факти. Я сама для себе багато дізналася, коли я записувала інтерв'ю, бесіди з цими людьми. От. Але головна моя мета полягала в тому, щоб дати людям надію в їхніх переживаннях в тому часі, в якому вони живуть. От. Можливо, зараз молодше покоління, принаймні в нашій країні, не зазнає таких переслідувань, як це було за радянських часів. Але це покоління може мати якісь інші труднощі. Знову ж таки, нерозуміння сусідів, чи насмішки, можливо, якісь, чи тиск інших людей. А можливо, навіть просто якась важка хвороба, якесь важке захворювання прийшло, чи, можливо, якась інша проблема.
От мені хотілося молодим слухачам сказати, щоб вони просто надіялися на Господа, щоб вони покладали свою надію на Бога, який насамперед пережив найбільше гоніння, він пережив Голгофу. А також, щоб вони, так як і в Біблії написано, щоб вони брали приклад з віри своїх попередників. Насправді ці люди, які пережили стільки страждань, вони заклали фундамент для нашої віри. І от ми зараз стоїмо на цьому фундаменті, який проклали вони. І це насправді дуже важливо. Мені здається, що зараз багато активних, відданих Господу християн, вони працюють на Ниві Божій в різних галузях служіння. І ось цей приклад отакої присвяти, отакої відданості, він і їм допомагає здійснювати це служіння. Коли ви готували програми, доля якої людини справила на вас найбільше враження, героя віри? Ой, насправді таких людей було дуже багато. Ви знаєте, мені здається, що от віра і мужність – це різні речі. Я наведу такий приклад, який, мені здається, має стосунок безпосередньо до такої теми, як гоніння. Коли на Гаїті стався землетрус, і дуже багато людей загинуло, дуже багато людей втратило свої домівки, втратили рідних, сталася дуже цікава річ. Люди, віруючі, виходили на вулиці, і от в епіцентрі цього хаосу, цієї розрухи, співали християнські пісні і голосно славили Бога. І світські журналісти, які спостерігали за цією ситуацією, вони казали, які мужні ці люди. Ви знаєте, мені здається, це не просто мужність, це саме віра. Тому що тільки віра в Господа дає нам сили пережити такі страждання і вистояти. І я чула історію однієї жінки, яка на війні, яка відбувається на українському сході, втратила 3 своїх синів. І коли їй говорили про те, що Бог є любов, вона погоджувалася з цим. Вона казала, я вірю, що Бог є любов, але я втратила 3 синів. І в мене зараз тільки одне питання стоїть переді мною. Як не збожеволіти? Якщо хтось із наших глядачів чи слухачів християнських радіопередач ставить собі це запитання, то я можу сказати тільки одне. Допоможе не збожеволіти віра в Божі обіцянки. Іншої ради немає, тільки віра в Божі обіцянки. Наші страждання інколи схожі на раптовий шторм, який вдаряє по нас, і ми не знаємо, що робити. Це настільки було неочікувано, настільки раптово, що ми просто не знаємо, що робити. Ми в сум'ятті перебуваємо, і ми шукаємо відповідь на запитання, як це пережити, і як жити далі взагалі, і чи взагалі варто жити після цього. Я вважаю, що варто, і зараз сама, перебуваючи у складній ситуації, я починаю розуміти одну істину. Ми часто, віруючі люди, кажемо, шторм закінчиться, якесь життєве випробування закінчиться, і тоді я почну славити Бога, хвалити Його, служити Йому. Але мені Бог відкрив таку істину. Ми повинні хвалити Бога не тоді, коли шторм закінчиться, а в епіцентрі цього шторму. Це можливо завдяки Божим обіцянкам. Божим непохитним обіцянкам. Він пообіцяв, що Він не залишить. Не залишу тебе, не покину, я буду завжди з тобою, ти підіймеш крила свої. Господь нас не залишає ніколи. І я це дуже відчула. Я не могла знайти відповіді на свої запитання деякі, але я просто відчувала Божу руку. Я відчувала, що Бог несе мене і зараз продовжує нести на своїх руках. І моя порада тим людям, які зараз, можливо, зазнають якихось особливих випробувань. Не просто там якоїсь невеличкої втрати, чи, можливо, якихось невеличких проблем зі здоров'ям, а серйозної втрати, серйозних проблем зі здоров'ям. Просто покластися на Бога своєю вірою. Віра – це Божа
Божий метод, Божа допомога для нас, як ми можемо переживати життєві труднощі. Просто повірити Божим обіцянкам, повірити Його Слову, що Бог пообіцяв, що Він не залишить, і Він ніколи не залишить. Просто вірити. От такі, така рада цій ситуації, така моя порада. Світле радіо «Еммануїл» у форматі Божої любові. В Києві, Львові, Харкові, Сумах слухайте цілодобово через FM-приймачі. По всій Україні через супутник «Астра-4» та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час. Нагадую вам, шановні глядачі, що сьогодні у нас на гостинах редактор, журналістка Християнського радіо, авторка програм «Вони це пережили» і «Це твоє життя» Олеся Василенко. Говоримо ми сьогодні про те, як розвивається християнська журналістика в Україні. Часто журналісти, редактори християнських засобів масової інформації свідчать про те, що їхні слухачі, глядачі дякують за такі програми, які піднімають дух, які укріпляють віру. Чи були у вас такі відгуки, які от запам'яталися? Було багато таких відгуків. Як я вже сказала, було багато відгуків від молоді. От вони писали, що, от скажімо, одна дівчинка написала, що вона має труднощі у стосунках з батьками, що немає взаєморозуміння. От якийсь такий, якась така прірва між нею і батьками. І от коли я готувала цикл радіопередач «Взаємини з батьками» і давала поради із Біблії, і також я запросила на цей цикл передач одне подружжя, християнські душеопікунів, і от вони теж так давали поради, от як справитися, як подолати от цю прірву, так, у стосунках між батьками і дітьми. І вони наводили приклад зі свого власного життя, як вони шукали спільну мову з власними дітьми, з власними синами. Вона написала, що ця передача їй дуже допомогла зрозуміти батьків. І вона навіть написала про те, що вона запрошувала батьків до прослуховування цих радіопередач. Вони також зрозуміли певні істини для себе. Був такий лист. Був лист від молодого хлопчини, який покохав дуже одну дівчину, і от він запитував у мене поради, от як йому поводитись, як йому завоювати її серце, от щоб прихилити її увагу до себе. І я йому давала певні поради і в листах, і в радіопередачах. От, і він потім написав, що це йому також дуже допомогло. От, навіть таку проблему вирішити. От, було багато листів від старшого покоління. Таких історій дуже багато, я не можу зараз навести всі ці історії, от, протягом, які я отримувала протягом 14 років цих праці на радіо, які продовжують надходити. От, Господь діє. Християнське радіослужіння все ще дуже ефективне і дієве. Воно справді дає відповіді на питання душі, воно справді допомагає людям зрозуміти свою цінність. Воно допомагає зрозуміти якісь Божі істини, важкі для сприйняття, можливо. От, не потрібно зупинятися, потрібно йти вперед, потрібно далі працювати на благо людей і для розширення Божого царства. Олесе, як ви вважаєте, які особливості розвитку християнської журналістики в Україні? Річ у тому, що за радянських часів в Україні християнської журналістики як такої не було. Християнська журналістика діяла за кордоном. Все, що всі ті радіопередачі, які створювалися для Радянського Союзу, християнські радіопередачі, вони всі готувалися за кордоном. Коли впала залізна завіса, так, коли Україна стала незалежною і відкрилися ці двері для благовістя в нашій, відчинилися ці двері для благовістя в нашій країні, у нас почала розвиватися християнська журналістика. Почали відкривати християнські радіостудії, телестудії.
От, вона дуже активно почала розвиватися. І зараз вона стає все більш професійною. Тому що з'являється і проводиться дуже багато різних майстер-класів, форумів, конференцій, де християнські журналісти можуть підвищити свою кваліфікацію, навчитися професії журналіста. От, тобто я би сказала, що зараз християнська журналістика досить добре розвивається і стає професійною справді. Завершуючи нашу програму, наостанок таке запитання. Що би ви порадили молодим людям, християнам, які хочуть обрати професію журналіста? Не боятися, пробувати свої сили. Якщо це не ваше, Господь вам це покаже. От, звісно ж, навчатися професії. Зараз є багато можливостей для цього. І в світських навчальних закладах, і навіть в багатьох християнських закладах відкриваються факультети журналістики. Навчатися. Ми повинні бути професійними. От, навчатися збирати інформацію. Взагалі цікавитися всім, що відбувається навколо. От, християнський журналіст, він має бути допитливим. Він має бути, хоч де б він перебував. Він, навіть якщо ти пішов в лікарню, скажімо, і бачиш там якийсь стенд, прочитай, що на ньому написано. Або пішов, скажімо, в якийсь заклад, і там лежить якийсь буклетик. Прочитай. Тому що це тобі все згодиться. Ти повинен мати якомога більше знань про те, що відбувається у сучасному суспільстві. І от якщо ти будеш допитливим, якщо ти просто любитимеш свою професію і будеш докладати до цього зусиль, щоб розвиватися, то я думаю, що це досить ймовірно, що ти станеш справді гарним професійним журналістом. Дуже дякую за цікаву розмову. Шановні глядачі, я нагадую, що сьогодні в нашій студії була гостя, редактор, журналіст Християнського радіо, авторка програм «Вони це пережили» і «Це твоє життя» Олеся Василенко. Дякую вам, шановні глядачі. До наступних зустрічей. До побачення. До побачення. Світле радіо «Еммануїл» у форматі Божої любові. В Києві, Львові, Харкові, Сумах слухайте цілодобово через FM-приймачі. По всій Україні через супутник «Астра-4» та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час.